Там собирались сделать, это в 50-х годах, озеро здесь. И в воскресенье агитировали людей, и за это им давали сахар килограмм бесплатно. Був час, коли на яр мокрий Жихор, через який тече мала річка Жихорець, були грандіозні плани. Але... Ну, почему-то не стали, передумали, и, ну, и стали вот мусор кидать, деревья откуда-то образовались, ну, это ветром занесло. Баба Ніна, за її розповідями, вже в ті далекі роки стояла на захисті природи. Вот в шестом номере я говорила, не бросай, у них там и козы, и, в общем, хозяйство большое. И постоянно у них какой-то мусор, где он брал, не знаю. Жінка намагалася пояснювати сусідам про шкоду здоров'ю, збитки. Говорячи сучасною мовою, була екоактивісткою раннього періоду історії. Ну, в общем, я теж ругалася, говорила, але це все безполезно. Відповідно до теорії розбитих вікон, якщо хтось розбив скло в будинку і ніхто не вставив нове, то незабаром жодного цілого вікна в цьому будинку не залишиться, а потім і зовсім почнеться мародерство. У людей такий менталітет склався, що а чого би ні, то так же, як ото відоме оголошення, знаєте, кидайте сміття прямо тут, тут і так все засрано. Річка Жихорець має свої джерела. З цієї точки, де ми стоїмо, і 4 кілометри по руслу, 10 джерел, причому каптованих. Каптованих означає, що з бетонного закритого водозбірника джерельна вода стікає по трубі назовні. Ця річка містить 10 джерел до самого аеропорту, аж туди до проспекту Гагаріна. В перші місяці повномасштабного вторгнення РФ водогіни працювали з перебоями. Коли немає в крані ніякої води, куди ми всі біжимо? До джерел. Ці джерела, розказують мешканці ХТЗ, врятували весь район. Були черги дуже великі, і люди, які знали, що є друге джерело через кілометр, ходили до другого. Перше і друге джерело – найближчі до району багатоповерхівок і приватного сектору. Коли ми почали брати цю воду, ми звернули увагу. Це війна нас змусила звернути увагу, в якому стані я. Вода, вона така штука, яка, хто фізику вивчав, її зупинити неможливо. Вона просочується, вона фільтрується, вона забруднюється. Тоді від джерел, з яких люди і зараз постійно беруть воду, декілька обізнаних людей пішли вверх по річці до яру. Пішли вверх по річці і побачили оцей Армагеддон. Те, що ми бачимо зараз, це просто вже сквер, це вже парк європейського рівня. Екоактивісти багато разів звертались до влади з тим, щоб спільно розв'язувати проблему забруднення яру і річки. Ми почали писати на гарячу державну урядову лінію. Вона, як ПНЕМ почта, спускає все це на місцеві. 1 травня цього року до Яру прибули представники мерії, комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водознижання і зливної каналізації», чиновники індустріального і Немишлянського районів. Ми з вами зараз на правому березі річки Жихорець, і це Немишлянський район. Ось там внизу річка, на тому березі вже індустріальний район. Тому будь-які події, які відбуваються на тому березі, не стосуються цього берега. Річка і яр такі занедбані, бо мають двох господарів, тобто нічиї, вважає Юрій. Ні в Немишлянському, ні в індустріальному районі не беруть на себе відповідальність за це місце. Вони нам казали, не на часі, війна, не на часі. Ми їм кажемо, джерела, люди, вода. Допомогти людям наважились у комунальному підприємстві «Комплекс з вивозу побутових відходів». Просто чудо якесь. Приїхали комунальники, велике їм дяка. На даний момент у нас накопичилось десь 750 мішків зі сміттям. І приїхала величезна машина. Вивезення сміття з яру не входить до функціональних обов'язків підприємства. Ми просто проявляємо нашу ініціативу і допомагаємо активістам це все зробити. Руками можна зібрати мусор, а вивозити вже потрібно спеціалізованою технікою. Тим більше з такого яра, тут труднодоступне місце для техніки. На підприємстві кажуть, що вивезення мішків зі сміттям займе тиждень. Ми, звичайно, будемо продовжувати роботи. Мішки ще будуть. У нас є домовленість, що вони нам будуть допомагати по вивозу. Ми определились з активістами, що два рази в місяць тут буде встановлений на двоє суток бункер. Кожна перша субота місяця і кожна остання субота місяця тут буде стояти бункер в удобному місці, де машині удобно під'їхати. І люди зможуть туди вибросити, якщо вони не хочуть бросати мусор в спеціально відведені місця. Загалом проблема засмічення – державна проблема. Не треба забувати, кажуть активісти, що Жихорець – річка, що впадає в Уди. Біля Жихоря впадає в Уди, потім Сіверський Донець, Дон і Азовське море.
Тобто, викидаючи сміття в цьому яру, його можна буде зустріти, купаючись в Азовському морі. Ця маленька річка несе свої води і віддає їх до Азову. Павло Вилицький, медіагрупа «Об'єктив».